спіймати лікаря-хірурга на розмову тут, в Чернівецькій лікарні, нелегко. Він майже не виходить з операційної, та нам пощастило. Отож, знайомтеся, Олег Борисович Боднар. Ось уже 25 років він рятує дитяче та дорослі життя, а нині повернувся з чергової складної поїздки на фронт. Є така організація, як перший добровільний мобільний шпиталь імені Пирогова. Це досить знаменита така організація на Україні, яка оказує допомогу нашим військовим з 2014 року. І від імені цієї організації я на місяць був в ротації в Донецькій області, де працював поряд з медиками, поряд з військовими медиками, як лікар-хірург. Хотілося допомогти і зробити якийсь внесок в цю перемогу, зробити якийсь внесок від душі для своєї країни, для своїх людей, для наших героїв, які є на фронті, які гинуть на фронті та іноді потребують нашої допомоги. Працював Олег Боднар неподалік поля бою, пригадує, і вдень, і вночі підвозили поранених воїнів. Під ворожими обстрілами з неба медики намагалися врятувати кожного захисника. Хлопцям, які знаходяться в окопах, які знаходяться безпосередньо під пулями, набагато складніше і набагато важче, ніж було мені. Хоча умови це екстремальні, так. Не можна сказати, що там якийсь випадок складний, там якийсь випадок легкий. Це медицина, яка розвивається, яка досить непогано розвивається, і в якій є досить досвідчені люди. Це військова медицина, які, значить, там кожен випадок, мені здається, складний, кожен випадок це чиясь трагедія, кожен випадок чиєсь життя. Окрім основної роботи, чернівецькі лікарі намагаються ще й волонтерити. Ось збирають передачу для бойових медиків та вояків. Це гуманітарна допомога, це нам давали з фондаціони Франческо Рави, які зробили такі тактичні рюкзаки. Вони призначені для проведення медичної допомоги в умовах бойових дій. Тут є різний матеріал, значить, різні інструментарії, от там, допустим, язикотримач, потім є для турнікет, це для накладання зупинки кровотечі, є, допустим, тут фоніндоскопи, є апарат для змірювання тиску, є пульсоксиметри. Від початку Великої війни дещо змінилася робота хірургів і в Чернівцях. Чимало переселенців, які тікали з зони бойових дій чи російської окупації, мали осколкові поранення. Оперували чоловіка, він був в центрі реабілітації під Донецьком. Ну, так скажу, під Донецьком. Значить, їх було 60 чоловік в тому центрі реабілітації, і коли вдарила ракета, він лишився один з того центру реабілітації. Він був, в нього нікого немає, він був переміщений в Хатинський район, і вже в Хатинському районі там необхідно було проводити ургентне оперативне втручання. Олег Борисович зізнається, на фронт їздить добровільно, бо його досвід там потрібен. Каже, страху немає, а найбільше його оберіг молитви рідних. На цих світлинах дружина та донечки зустрічають тата вже вдома. А найбільше сім'я чекає, як і всі українці, перемоги. Я вважаю всіх наших хлопців, які там знаходяться, безпосередньо які знаходяться в окопах, безпосередньо які знаходяться на передовій, безпосередньо які оказують допомогу, в тому числі люди з першого добровільного мобільного шпиталю імені Пирогова, я вважаю, що всі вони герої. І всі вони вносять певний вклад в нашу перемогу. І настрій переможний. Ми переможемо, це однозначно ми переможемо. З вірою у перемогу з Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».